час спорту на ICTV. Я В'ячеслав Цимбалюк. Вітаю. Донецький «Шахтар» здобув перший трофей нинішнього сезону – Суперкубок України. Донечани завдали «Динамо» Київ першої поразки в нинішньому сезоні, а Роберто де Дзербі виграв своє перше класичне дербі. Через статус лідера чемпіонату та невдачі «Шахтаря» в останньому поєдинку саме кияни у цьому протистоянні вважали фаворитами. «Динамо» і справді розпочало активніше, а «Супряга» мав нагоду відкрити рахунок, однак поцілив у стійку. Оговтавшись від стартового тиску опонентів, «Шахтар» і сам пішов на ворота «Динамо», і Ласіна Траоре забив дуже важливий м'яч. В другому таймі малійський нападник донечан оформив дубль, а добив біло-блакитних Алан Патрік. Перемога «Шахтаря» 3-0. Це перший трофей Роберто де Дзербі на чолі гірників. І вже за півтора тижні суперники зійдуться у прем'єр-лізі. Дуже радий цій перемозі, радий за свою команду, адже минулого сезону «Шахтар» нічого не виграв. Але це лише перший крок, у нас ще багато матчів попереду. Незабаром важливий поєдинок в УПЛ, а ми хочемо перемагати завжди. Тут немає що коментувати. «Шахтар» був кращим за нас. У «Динамо» були нагоди відзначитися, але у такій грі багато що вирішує забити м'яч. Якби ми відкрили рахунок, коли міг забивати «Супряга», все було б інакше. А в Кубку Англії Вестгем Андрія Ярмоленка взяв реванш у Манчестер Юнайтед за нещодавню поразку в АПЛ. Українець відіграв весь матч, його команда перемогла 1-0 і вийшла до 1/8 Кубка Англії. А ось клуб іншого українця Віктора Коваленка «Спеція» ледь не здолав Ювентус. Туринці поступалися 1-2 та не лише відігралися, а й перемогли 3-2. Це перша звитяга Юве в серії А, яка підняла б'янконері з дна турнірки, але поки тільки на 13-те місце. А ось Мілан без проблем обіграв Венецію і повернувся на першу сходинку. Її, як раніше, міланці ділять з Інтером. Спонсор показу «Фавбет». «Фавбет» всередині гри. Колишня перша ракетка світу Енді Маррей здобув другу поспіль перемогу і вперше нинішнього сезону вийшов до чвертьфіналу турніру ATP. 113-й у світі британець у другому раунді змагань у Меці не залишив шансів Васику Поспішилу з Канади 2-6-3. В одній четверті на Маррея чекає переможець пари між першим сіяним поляком Робертом Гуркачем та французом Люка Пуєм. А на турнірі в Чеській Остраві шоста ракетка світу Іга Швіонтек певно вийшла у чвертьфінал, перегравши Юлію Путянцеву з Казахстану 2-6-4. В наступному колі 20-річна полька зіграє з сильнішою у ще одному казахсько-польському протистоянні між Єленою Рибакіною та Магдою Ліннет. Хто має доглядати за старими будівлями, які розсипаються, та як вирішити цю проблему, дізнайтесь далі в ранку в Великому місті. Не перемикайте!